Сьогодні ми прокидаємось швидше, отримуємо підготовлений сухий сніданок і очікуємо наш транспорт. Зараз сюди має приїхати за нами машина і забрати нас. А це наш готель. О 6:45 за нами під'їхав мікроавтобус. Ми показали ваучери від турфірми і сіли всередину. Автобус був майже заповнений місцевими мешканцями, які теж прямували до пристані. Та й найцікавіше сталося в останньому селі, біля великого супермаркету. Автобус зупинився, і майже всі пасажири вибігли за покупками. Хтось брав воду, хтось харчі, а дехто навіть 5-літрові порожні пластикові пляшки. Усе це вантажилось прямо в салон автобуса у проході. Коли всі закупилися і перекурили, ми поїхали далі. Дорога вела через гори, уздовж водосховища. Люди поступово виходили, забираючи свої покупки. Так тривало, доки ми не дісталися міста Коман. Тут розташована найбільша в Албанії гідроелектростанція, збудована у 80-х роках. Вона й сьогодні виробляє близько 30% усієї електроенергії країни. Завершальну ділянку їдемо у тунелі і виїжджаємо на дамбу. Саме з цієї дамби починається озеро Коман, по якому нам належало плисти ще приблизно 3 години. Наш човен виявився рейсовим. Він зупинятиметься майже біля кожного причалу. Так вирішила наша турфірма-посередник. І це, мабуть, найдешевший варіант подорожі озером. Ми вибрали місця спереду, всередині човна і приготувались до відплиття. Я зараз на пристані Коман. Зараз наш кораблик відпливе. Купа туристів, повний хаос. Машини грузяться, автобуси на паром. Так все виглядає хаотично. Наш човен мав вирушити о 9 годині, але капітан не поспішає. Пасажири підходять і підходять. У салоні місць уже не залишилося. Нарешті ми відчалюємо. Більшість людей розташувались на палубі з обох боків від кабіни. Позаду відкривається вид на дамбу, зведену у вузькому проході між двома скелями. Її висота 115 метрів. Тепер це озеро стало популярним туристичним маршрутом. Його навіть порівнюють із норвезькими фьордами. Перевезення тут здійснюють не лише великі пароми, але й менші човни. За кілька хвилин після виходу з порту бачу маленький острівець з хрестом. Наш човен працює як громадський транспорт. Якщо хтось стоїть на березі, капітан підпливає, опускає трап і пасажир заходить на борт. Таких зупинок у нас буде понад 10.
Одні виходять, інші заходять. Колись по долині проходила дорога, якою місцеві добирались додому. Тепер її затоплено, і єдиний спосіб дістатись до хуторів лише човном. На борту екіпаж із 2 людей – капітан та його помічник. Капітан керує судном, а помічник відповідає за посадку і висадку пасажирів. А ще продає прохолодні напої з холодильника. Поряд із нами сидів чоловік, який вільно говорив англійською і пригостив нас холодним пивом. Він родом із місцевого хутора, але нині мешкає в Греції. Щоліта приїздить сюди і каже, що на пенсію повернеться назавжди тут. Розповів, як у 90-х роках через кризу в Албанії нелегально перейшов гори, аби опинитися у Греції. Спершу працював нелегально, а згодом уряд дозволив легалізувати статус. Країні не вистачало робочої сили. Він говорив про те, що латинський алфавіт походить саме з Албанії, і це частина національної історичної гордості. Звучить красиво. І справді, цей край був тісно пов'язаний із античним світом. Та історики вважають, що латиниця виникла в Римі під впливом етрусків і греків. Тож правильніше буде сказати, що Албанія опинилась поруч із тими подіями і культурами, які вплинули на появу латиниці, але не була місцем її створення. Вийшов на берег мужчина, з яким ми їхали у мікроавтобусі до пристані. Він віз із собою будівельні матеріали. Чоловіка легко було запам'ятати за сірим костюмом і широкими штанами. Такі носив мій батько у 60-х роках. Ось і пристань, де виходить наш співрозмовник. Його будинок розташований високо в горах, і від причалу йому йти 1,5 години. Чим далі ми просуваємось, тим вужчим стає прохід між скелями. Нарешті ми підпливаємо до місця, де відстань між берегами лише 50 метрів. Це справді красиво. Настає час сніданку. Дістаю бутерброд, який нам приготували в готелі. Виглядає цілком апетитно. І ось попереду кінцева пристань. Корабель повільно пришвартовується. Пасажири виходять на берег. Тут уже чекає наш шофер із табличкою. Він повезе нас далі. Попереду 40 хвилин переїзду до містечка Байрам-Цурі,
де за планом нас чекав легкий перекус. Я очікував щось просте на обід, але насправді нам подали майже повноцінну вечерю із 4 страв. Перекус виявився справжнім святом, значно кращим, ніж я міг собі уявити. Далі останній відрізок дороги, і ми під'їжджаємо до стартової точки нашого першого хайку. Тут ми прощаємося із водієм, речі він відвезе у готель до сьогоднішньої кінцевої точки хайку, а ми з легкими рюкзаками готові до виходу на наш перший 7-кілометровий маршрут. Як на мене, траса для початку дуже хороша. На вулиці Шпека. Ми йдемо в тіні. Паралельно річці. Це долина Вальбони. Шосе йде паралельно річці. Ми йдемо зверху. Ой, які обривчики.
Ми йдемо до початку старту. Він ось там перед брамою, а ми йдемо вон туди, в ту сторону. На сьогодні у нас було кілька варіантів маршрутів. Два з них передбачали підйом на перевали і вихід до кордону з Чорногорією. Через спеку я відкинув ці маршрути і вибрав варіант по лісу. Через хутір Кукай до оглядового майданчика. Далі йдемо по маршруту Піки Балкан до Вальбони, а вже звідти, уникаючи асфальту, до готелю. З лівої сторони бачу паркан, там приватна територія. Ми маємо піднятися десь ось тут зараз. Попереду гора каміння і червоно-біле маркування. Стежка знайдена. Тепер можемо плавно підніматися вгору. І саме це робимо. Ось тут перед обривчиком дорога повертає направо. Під час підйому періодично відкриваються краєвиди на селище Вальбони. Коли ми їхали мікроавтобусом по селищі до місця старту, то бачили два старих бункери. До речі, кілька слів про них. Ці бункери з'явились в часи комунізму за диктатора Енвера Ходжі. Він боявся вторгнення і наказав укрити всю країну фортифікаціями. За різними оцінками, в Албанії збудували від 170 до 700 тисяч бункерів. Вони стоять у містах, селах, горах і навіть на пляжах. Більшість сьогодні покинуті, але деякі перетворили на кафе чи музеї. Підходимо до маркованого знаку. Це стик двох маршрутів. З лівого боку підходить ще одна стежка. До речі, це був альтернативний варіант на 2 кілометри довший, щоб потрапити сюди. Ми вийшли на ґрунтову дорогу, яка веде до хутора Кукай. Тут зараз є 2 гірських притулки. А ще в цьому місці можна стати з наметом і вже звідси робити виходи в гори. Підходимо до розвилки маршрутів. Група туристів зараз звертає ліворуч. Вони піднімаються на перевал, що веде до кордону з Чорногорією. Але ми туди сьогодні не йдемо. Ми йдемо прямо лісовою стежкою із серпантинами і починаємо крутий підйом вгору на плато. Крутий підйом завершився. Зараз починається 2-кілометровий траверс.
Ми виходимо на краєвид. Внизу перед нами відкривається долина Вальбони. Ми вийшли на оглядовий майданчик. Перед нами внизу Вальбона. Ось там наш готель, резиденція, де ми ночуємо. Там внизу ми їхали сьогодні на бусику, який нас викинув. Ось там біля готелю. А завтра ми йдемо в ту долину і будемо брати там той перевал. Траверс наш закінчився. І тепер ми починаємо спуск вниз. Все, що набрали, все втратимо. Ми пройшли вже половину маршруту і вирішили зробити привал. Час від часу бачимо туристів, які піднімаються вгору. Перекусивши, ми спускаємось вниз до розвилки. Я хочу перевірити ще одне місце, де туристи ставлять намети. На карті воно позначено символом бівуак. Ось воно. Кілька рівних площадок, де можуть розміститись 2-3 намети. Тут я бачу навіть сліди від вогнища. Ми зараз на популярному туристичному маршруті Піки Балкан. Спускаємось круто вниз до Вальбони, а далі до нашого готелю.
Ще до світанку одному з нас стало зле після вечері. 2 таблетки, і в такому стані ми починаємо етап. Ми стартували наш трек. Щойно шофер нас висадив, наші речі залишились знизу, які мають конями транспортувати через перевал. Перевалу ще не видно, але він десь там. Підйом зі сторони Вальбоне неймовірно красивий і точно вартий уваги. Ми на перевалі. Зазвичай туристи тут роблять паузу або піднімаються трохи вище, на сусідню вершину, де зручно зупинитися на привал. Я теж вирішив піднятися ще трохи вище. Саме звідси відкривається чудовий вид на долину Вальбоне. А з вершини краєвиди ще кращі. Недарма це популярне місце для селфі. Я ж стою збоку, щоб не заважати фотографам, і насолоджуюся панорамою з перевалу по обидва боки хребта. Після паузи ми продовжуємо наш спуск вниз. Неподалік, далі по хребту, розташована найвища вершина Албанії. Зараз вона схована у хмарах, тож її не видно. Далі ж, на спуску до Тет, стежка вестиме переважно крізь ліс, тож краєвидів буде значно менше. Я впевнений, що це найпопулярніший маршрут в Албанії, і велика кількість туристів є найкращим тому підтвердженням. Уздовж стежки постійно можна зустріти групи людей, які піднімаються вгору чи спускаються вниз. Подекуди навіть утворюються справжні черги, що сповільнюють рух.
Згідно прогнозу, дощ мав прийти перші, але вже починає гриміти 11:30. Великі темні хмари. Перед кафе починає накрапати дощ. Туристи ховаються під навісом і, перечікуючи негоду, смакують пиво. Ми ж пришвидшуємо крок і намагаємось сховатись від дощу в лісі. Долини Тет і Вальбони розділяє гірський хребет, і прямої дороги між ними немає. Єдиний спосіб перевезти речі туристів – це коні. Такий кінний транспорт щодня курсує в обидва боки, доставляючи багаж. Наша сумка теж подорожує на одному з таких коників, десь позаду, дорогою вниз. Дощ стає сильнішим, але він приємно теплий. Я йду далі без куртки, ніби під природним літнім душем. Сіла на дупу. Ми зайшли в місто Тет, у цивілізацію. Таксисти відразу пропонують свої послуги, але до готелю нам залишилось усього кількасот метрів. Це наш готель, де ми зупинимось на 2 ночі. Дощ уже скінчився і виглянуло сонце. До вечері ще кілька годин, тож ми насолоджуємось гірськими краєвидами після дощу. День 5. Згідно з планом, ми мали піднятись на перевал на півночі або на півдні. Але після вчорашніх пригод сьогодні нам потрібно відпочити. Тож ми пройдемо невеликий круговий маршрут. Щоб не йти по дорозі, ми вирішили пройтися по стежині для пішоходів. Моя назва – стежина розбитих ліхтарів. У південній частині села розташована церква 19 століття. Сюди завжди приїжджають багато туристів. Цікаво, що в часи комуністичного режиму її було перетворено на центр охорони здоров'я. Після падіння режиму церкву відновили, і тепер тут періодично проводять богослужіння. Я заходжу всередину. Церква здалеку виглядає дуже живописно на фоні гір. Через помилку на карті
ми трохи заблукали і були змушені пройти через приватне подвір'я. І ось ми на маршруті, що веде до печери. Саме у цьому напрямку нам потрібно підніматись вгору. Але спочатку нам потрібно перетнути потічок через 2 пішохідні мости. Пройдено половина шляху. Ось тут на красивих галявинах робимо привал.
лічини прийшли. Що з'їли нам.